Ми неодноразово публічно заявляли вимогу починати рік за остаточне ухвалення законопроекту номер 7163. Законопроекту, який нарешті законодавчо закріпить факт збройної агресії Росії на Донбасі. Визначить факт тимчасової окупації не лише Криму, а й Донбасу, що зумовить відповідні правові наслідки та адекватну міжнародну правову відповідальність для держави-агресора. Цей закон створить правові передумови для формування консолідованої претензії України до агресора. Росія і її керівництво понесуть належну політичну, кримінальну і матеріальну відповідальність за міжнародні кримінальні злочини, вчинені проти України та українських громадян. Хочу нагадати, як деякі політики скептично ставилися до рішення щодо позову «Нафтогазу України» до «Газпрому» в Стокгольмському суді, яке прийняв уряд Арсенія Яценюка ще в 2014 році, щоб нарешті позбутися газового зашморгу Росії. І хочу нагадати, як всі раділи, коли Україні вдалося відсудити 56 мільярдів доларів. Тож Народний фронт наполягає почати 2018 рік із ухвалення законопроекту 7163 в цілому і опрацювання нових можливостей для міжнародної підтримки України. Хочу, аби ми всі постійно пам'ятали одну і беззаперечну істину. Доки не буде перемоги і гарантій безпеки Україні, годі говорити про будь-що інше.